У різний спосіб городяни звертаються до фахівців органів місцевого самоврядування. Для цього використовують як особисті прийоми, так і електронні, поштові та телефонні звернення. Торік кількість звернень громадян зменшилась на 5% у порівнянні з 2016-м. У 2017 році вдалося зупинити тенденцію до стрімкого зростання кількості звернень і навіть дещо зменшити їх кількість, незважаючи на те, що органи місцевого самоврядування були вимушені працювати в умовах, пов'язаних із різкими і непослідовними змінами в законодавстві, відміною на державному рівні пільг та запровадження невідпрацьованих програм, зменшення фінансування різних галузей, подальшого погіршення життя населення. Турбують криворіжців комунальні проблеми, якість послуг. Багато запитів городян пов'язані з отриманням матеріальної допомоги. Мер міста Юрій Вілкул наголосив, проблеми криворіжців – це проблеми Кривого Рогу. І в місті намагаються їх вирішувати, попри те, що не всі вони в компетенції міської влади. Не дивлячись на те, що від 30 до 40% всіх звернень по року стосуються наших повноважень, а інші не наших повноважень, але ми вважаємо, що ми повинні розглядати ці звернення і з цими зверненнями звертатися до тих підприємств, котрі зовсім не підпорядковані міській владі. На засіданні виконкому затвердили порядок проведення зубопротезування пільговим категоріям населення. Це ветерани війни, афганці, чорнобильці, воїни АТО. З ініціативи мера з міського бюджету будуть спрямовані кошти на програму безкоштовного зубопротезування для більше ніж 10 пільгових категорій криворіжців. В рамках цієї програми планується охопити понад 3,5 тисячі пільговиків. Валерій Кожухар, Іван Баранов. Цей день.